Усім, хто зараз першим діловим, моє вітання в ефірі проект «Акцент». Зона вільної торгівлі з Європейським Союзом де-факто діє уже 2 роки. Але сподівання, які на неї покладала українська сторона, і досі не виправдовує. Причин тому декілька. І одна із ключових – це стандартизація нашої продукції. Уряд ще у 2014 році зобов'язався перевести більше 15 тисяч стандартів виробництва на європейські норми. Однак сьогодні за такими технологіями працює лише третина вітчизняних підприємств. Чому зволікаємо і чи будуть переваги з новими стандартами, розкажуть колеги із бізнес-редакції першого ділового. Аби запровадити на українському підприємстві європейські стандарти, їх потрібно перекласти рідною мовою. За перекладений примірник виробникам доведеться заплатити до 500 гривень, тоді як англійський є безкоштовним. Саме через дороговартість багато підприємств втілюють стандарти одразу мовою оригіналу. Проте в Європі зазначають, нові стандарти також покращать і якість української продукції, тому це має бути гарним стимулом для переорієнтації роботи підприємств. Крім того, витрати стануть інвестиціями в майбутнє економічне зростання і нові робочі місця. Багато розмов ведеться про великі витрати при переході на європейські техстандарти. Неможливо перейти з одного рівня стандартів на інший рівень без витрат. Але я б назвав це інвестиціями в майбутнє, а не витратами. Понад 15 тисяч радянських гостів мають бути повністю змінені до початку 2018 року. Згідно з нещодавніми урядовими нововведеннями, використання і нових, і ще діючих старих стандартів для підприємств є необов'язковим. Проте, зазначають у Мінекономіки, одночасна відміна останніх може вдарити по підприємствам і застарілими потужностями. Якщо ж у бізнесу ще немає запроваджених євростандартів, експортувати свою продукцію до ЄС необхідно буде за спеціальною сертифікацією. В Україні центрів з такими послугами небагато, але й із тих не всі можуть проводити потрібні випробування. Тому фірми вимушені звертатися до міжнародних компаній. За словами самих бізнесменів, процедура досить дорога. А тому, запевняють, українські чиновники мають збільшити кількість органів для сертифікації. Діло в тому, що у нас нотифікованих центрів, де можна пройти в Україні, не так-то багато. Тобто вони є, але не всі вони ще, скажімо, подавляючі. Більшість не акредитовані на проведення таких іспитань. Часть испытаний мы смогли здесь провести в Украине, а сейчас нам пришлось обращаться в нотифицированные органы Евросоюза, в частности в Словакии. Це розуміють і в Європі. Та додають, мають серйозні сумніви щодо якості роботи українських органів сертифікації та оцінки відповідності продукції, а також контролю з боку держави. Необхідно налагодити діючу систему державного нагляду за ринком. Повинні бути відповідні інспектори, які зможуть контролювати те, чи відповідають товари на ринку прийнятим стандартам. У нас є побоювання, що зараз ця система не працює. Згідно з рішенням Кабміну від 2014 року, в Україні питання відповідності продукції регулює Державна служба з питань безпеки харчових продуктів і захисту споживачів. Проте наразі навіть не закінчилося формування регіональних відділів цієї служби. Європейські експерти запевняють, розбудова цього напрямку має стати сьогодні провідною в роботі уряду. Вкрай важливо повідомляти бізнес про майбутні зміни і користь від переходу на євростандарти. Адже переваги очевидні. Висока якість товарів як для експорту, так і для українських споживачів, значний прибуток від міжнародної торгівлі та фактично відкриття економічного вікна у світ. Ну, а про це і не тільки. Далі говоримо з Олегом Юхновським. Він – голова Аграрного комітету Торгово-промислової палати України. Олеже Івановичу, мої вам вітання. Щиро вітаю. Я пропоную розпочати з того, що з початку 2016 року, коли зона вільної торгівлі між Україною і ЄС стала діяти не лише де-факто, а ще і де-юре –
Товарообіг між Україною і Євросоюзом збільшився на 5%. Про це каже президент Петро Порошенко. Водночас, за даними Єврокомісії, Україна має антирекорд за падінням поставок сільгоспродукції до ЄС. В серпні цього року проти серпня минулого вони знизилися на понад 17%. Натомість в Україну із Європи продукція ПК завезли на 36% більше, ніж рік тому. Як ви оцінюєте результати від зони вільної торгівлі з ЄС для України і яка роль у всьому цьому у доволі млявому переході України на стандарти ЄС, про що говорилося в нашому відеосюжеті? Так, дякую. Дійсно, за результатами 9 місяців поточного року маємо дещо збільшення товарообігу між Україною і Європейським Союзом. За рахунок Європейського Союзу? Ні. В серпні місяці так дійсно було певне падіння експорту. Якщо загалом оцінювати 9 місяців, показники за 9 місяців, то маємо практичне збільшення експорту порівняно з аналогічним періодом минулого року. Це незначне збільшення, десь близько 100 мільйонів доларів. Але фактично можна говорити, що порівняно із минулим роком ситуація в торгівельних відносинах стабілізувалося. Більше того, за цей період маємо незначне збільшення як товарів обігу, так і експорту сільськогосподарської продукції до країн Європейського Союзу. А що ж таке трапилося у серпні, що мали таке падіння істотне, навіть стали антирекордсменами за падінням поставок? Треба аналізувати структуру експорту, імпорту безпосередньо по серпні місяці, для того, щоб абсолютно коректно дати відповідь на це запитання. Але швидше все мали певні внутрішні проблеми. У нас внутрішні проблеми з точки зору, можливо, логістичних проблем, можливо, транспортних проблем або інших. Загалом, я вважаю, що необхідно оцінювати за відповідний період 9 місяців. Це є абсолютно реальні показники, за якими вже можна говорити про певну динаміку. Тому що показники за один місяць не є визначальними з точки зору загалом взаємовідносин, торгівельних взаємовідносин між нашими країнами. Тобто динаміка позитивна, але погодьтеся, що ми могли би мати і кращі результати. Яка все ж таки у цьому роль, на вашу думку, доволі млявого переходу України на європейські стандарти? Ми зобов'язувалися 15 тисяч, навіть більше перевести. Зараз лише третина працює за стандартами ЄС. Чому? І якщо всі перейдуть, наскільки це пожвавить нашу співпрацю з Європою? Ну, необхідно реально оцінювати ситуацію, що так, що в окремих галузях цілий ряд підприємств не мають, на жаль, сертифікації по ХАСПу відповідності до вимог в тому числі Європейського Союзу, вони поступово займаються вирішенням цієї проблематики. Звичайно, ті ж підприємства, які сьогодні здійснюють експорт, вони вже давно пройшли ці процедури. Ті підприємства, які здійснюють експорт продукції тваринництва, цілий ряд підприємств отримали і в тому числі ліцензію на імпорт, так званий сертифікат Євро-1, тобто підприємства активно працюють над цим питанням. Відповідно до чинного законодавства передбачений певний перехідний період протягом 3 років, який дозволяє підприємствам поступово, власне, впроваджувати системи якості на наших підприємствах, що, відповідно, наші підприємства і роблять. Це процедура дійсно не дешева. Якщо підприємство не займається сьогодні експортом, а планується зробити, скажімо, в найближчу перспективу, тобто підприємство планує ці витрати і поступово переймається цією проблемою. А процедура не дешева. Ось у сюжеті йшлося про приклад, якщо українською мовою 500 гривень. А загалом, скільки коштує цей перехід на євростандарти у середньому, щоб хоча б розуміти порядок цифр? Складно оцінювати, тому що залежить і від підприємства, від розміру, від виду продукції. Мінімальна сума яка? Я не хочу називати мінімальну суму, тому що все залежить від стану, в якому підприємство. Необхідно проводити загалом, який обсяг інвестицій або фінансів необхідно вкласти в цю сферу. Тобто це є можуть бути дуже різні показники. Якщо підприємство активно працювало, скажімо, експортувало продукцію в інші країни, тобто, можливо, потрібно незначні витрати. Якщо підприємство не займалося експортом і потрібно дійсно суттєво змінювати, вдосконалювати систему управління на підприємстві, це може бути 5 тисяч доларів, це може бути і 10 тисяч доларів. Все залежить від вирішення внутрішніх проблем на підприємстві. Я коли уважно подивився заяви торгівельного представника ЄС в Україні і зроблені на минулому тижні, дуже багато питань з точки зору того, що або некоректно була дещо подана інформація про сертифікацію,
сертифікати якості, або, можливо, були певні проблеми з перекладом. Європейська комісія або представництво Європейського Союзу в Україні дало роз'яснення з цього приводу. Тобто, що ці питання не мають жодного відношення до продукції сільського господарства, продукції АПК, які експортуються. Маю зауважити, що якраз законодавство України гармонізовано до вимог Європейського Союзу, створено відповідний орган Держпродспоживслужби, який здійснює контроль у цій сфері. Тобто тут проблема більше стосується швидше всього промислової продукції, і необхідно чітко розмежовувати ці всі питання для того, щоб було розуміння. Так, є проблеми, вони є серйозні, але переважна більшість цих проблем все-таки, я чергове хочу акцентувати, лежить в площині наших вирішення наших внутрішніх проблем, підвищення конкурентоспроможності нашої продукції і на внутрішньому, і на європейських ринках. Але я все ж таки хотіла про зовнішні проблеми поговорити, тому що один чинник, який гальмує наш експорт, це ті самі стандарти, про які ми з вами вже згадували, а ще одна велика проблема – це квоти. Чи є можливість Україні їх збільшити, чи все ж таки нам доведеться працювати саме у таких рамках? Тому що, погодьтеся, за деякими напрямками вони мізерні. Так, дійсно, є питання, і необхідно працювати над тим, щоб квоти розширяти до Європейського Союзу. Необхідно відмітити, що Європейський Союз йде на зустріч в цих питаннях. І нещодавно Європейська комісія прийняла рішення, яким розширює по цілому ряду позицій квоти на поставку, безмитну поставку нашої продукції до Європейського Союзу. Це важливе питання. Скажімо, лише от цей аспект дає можливість сподіватися, що десь приблизно в розрахунках 200 мільйонів доларів Україна отримує додаткові можливості для експорту продукції до Європейського Союзу. Це вже наступного року? Сподіваємось, найближчим часом Європейський парламент, Європейська рада розглянуть ці питання і, в принципі, підтримують рішення Європейської комісії. І вже з наступного року Україна отримує можливість додатково експортувати продукцію до Європейського Союзу. Звичайно, що наші виробники зацікавлені по цілому ряду позицій і далі продовжувати і розмови з Європейським Союзом, активно проводити консультації для збільшення квот. Ну, зрозуміло, із тих квот, які швидко заповнюються, це зрозуміло. Я би все-таки акцентував увагу на необхідності більш активніше працювати по збільшенню квот для наших галузей, які мають дійсно дуже потужні можливості. Найперше необхідно, і наші виробники ставлять питання, розмежування квоту по зерну, по пшениці і по муці. Тобто є актуальним стоїть питання, і наші виробники мають всі можливості для того, щоб збільшити експорт муки до Європейського Союзу. Наступне питання – цукор. Тобто наші виробники мають всі можливості для того, щоб збільшити експорт до Європейського Союзу. М'ясо птиці – це основні позиції, які дали б можливість суттєво збільшити у валютному виразі наш експорт. Я вже не говорю за ті квоти, які дуже швидко заповнюються, скажімо, мед, консервовані овочі, оброблені консервовані овочі і цілий ряд інших позицій, скажімо, крупи там, або продукція з рослин зернових, рослинного походження. Тобто, в принципі, цей процес він активно йде з точки зору взаємовідносин України як торгівельного партнера з Європейським Союзом. І сподіваємося, що і надалі Європейський Союз буде займати таку ж прагматичну позицію до відносин до України. Ви знаєте, в нас доволі часто відбувається дискусія в такому дивному форматі. Що Україна отримує від Європейського Союзу, які переваги отримує. Ну, це десь виглядає приблизно так, знаєте. Або ми стоїмо перед закритими на замок дверима і про щось говоримо, або ми рухаємося в ті двері, які відкриті. Та для того, щоб пройти на європейський ринок, треба докласти певні зусилля. Зрозуміло, для окремих галузей підприємств можуть бути різні зусилля в силу, наскільки підприємство модернізовано, має сучасну технологію і так далі. Але ці двері відкриті, їх необхідно використовувати і активно заходити на ці ринки. А то ми постійно дискусуємо. Про що ми дискусуємо? Перед нами є закритий ринок. До того часу, поки найближчим часом ми цей ринок не повернемо, і це всім зрозуміло.
зрозуміло. Тому необхідно активно працювати в напрямі європейського ринку. Дуже активно зараз розвивається торгівля і збільшується обсяги товарообігу між азійськими країнами, Індією, Китаєм, іншими країнами. Так, майже шлях... 45%, і це активно підтверджує, що ми, наші виробники мають всі можливості успішно конкурувати не лише на європейському ринку, на інших ринках. Шлях долає той, хто йде. У нас менше хвилини до завершення. Останнє запитання я вам ставлю. Більш таке, можливо, загальне. У листопаді уряд відмінив понад 3,5 сотні регуляторних актів. І Кабмін обіцяє, що підприємцям в нашій державі тепер буде жити легше. Як вважаєте, варто очікувати позитивних зрушень у зв'язку із цим? Коротко. Ну, найперше, з точки зору скасування там більше 350 нормативно-правових актів, дуже велика частина їх ще прийнятих 1923 і так далі років. Тобто, звичайно, що скасування цих актів не буде мати жодного ефекту з точки зору підтримки або не підтримки сприяння бізнесу. Але сама процедура і сам підхід, він є позитивним з точки зору, що уряд задекларував перегляд найближчим часом біля 10 тисяч нормативно-правових актів. Тобто має бути чітко проаналізовані різні сфери господарської діяльності, економіки, і для того, щоб максимально спростити умови ведення бізнесу. Я вважаю, що це є абсолютно позитивним кроком, тому що в нас приймалася в свій час надзвичайно величезна кількість нормативно-правових актів, які зарегульовували вкрай ту чи іншу сферу діяльності. Для того, щоб сьогодні дійсно відновити нормальне конкурентне середовище в окремих галузей, особливо підтримати малий і середній бізнес, дійсно необхідно активно перейматися цими проблемами. І сподіваюся, що уряд, що це не буде процесом, так? Процесом або темою для постійного піару, а що це буде обмежено в часі. Дійсно, системна робота, що дасть можливість отримати дійсно позитив і дійсно спростити умови, дійсно покращити умови ведення бізнесу у нас в державі. Дякую вам за участь у програмі нашій. Наостанок нагадаю, що у проєкті «Акцент» ми спілкувалися із Олегом Юхновським, головою Аграрного комітету Торгово-промислової палати України. На цьому поки все. Побачимося на телеканалі «Перший діловий».